Завітав Святий Миколай і в Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома». Тут подвійне свято. Цей день співпав з річницею закладу. Поки малечу розважали аніматори, дорослі підбивали підсумки роботи. Як веселилися вихованці та про що говорили старші, чула Анастасія Клімович. Мені буде гордитися, що я хороший мальчик. Я і люблю дітей Святого Миколая. До Міші та інших гарних дітей з центру «Добре вдома» завітав Святий Миколай з помічниками. З іншими дітьми веселиться і 5-річний Марік. Наляканого хлопчика батьки привезли торік з Горлівки. Я ще мені говорила, що там війна. Где-то гром гремить, он как бы боимся грома теперь. Уехали там от грома. Центр нам очень помог. Центр нас направили социальные работники, как бы, ну я не думала, что будет так. Ну, очень, и психологи, и логопед, и ЛПК, и логарифмика здесь нас учат петь, как бы, ну все. Центр створили, щоб надавати допомогу та безпечне проживання дітям, сім'ям, що опинилися в складних життєвих обставинах, малюкам з особливими потребами та їх батькам. В області таких учреждень абсолютно нет, і в Україні він практично один. Це учреждення направлено в першу чергу на сохранення білорусської сім'ї, на сохранення отношений батьків, ребенка, помочь родителям, которые, может, где-то оступились, может, где-то не хватает каких-то сил с тех или иных причин. Это была четырехсторонняя угода между областной администрацией, администрацией Днепропетровского района, фондом Рината Ахметова «Развитие Украины» и благотворительной организацией «Надея житло для детей в Украине». Я хочу сказать, что прошел год, как мы работаем, і сьогодні було таке перше підведення результатів. Підсумки роботи підбили на круглому столі. Взяв в ньому участь і новий голова обласної ради. На зустрічі вирішив, таких центрів в області має бути більше. Для нас важна передача цього досвіду і, звісно ж, організація такого ж роду учреждень в інших районах Дніпропетровщини. Формулюємо ціль – делать такие центры еще в области с помощью и областной администрации, областного совета, чтобы этот позитивный опыт имел развитие. За цей рік в центрі «Добре вдома» надали допомогу майже 500 дітям та стільком же батькам. Анастасія Клімович, Олександр Лаур, деталі.